Оце мій Ugreen Powerbank на 145 Вт потужності і ємністю 25 тисяч мА. В мене 3 павербанки, бо всі знають, що я цим користуюсь постійно. Це мій улюбленець на цих батарейках від Tesla. І це не саме важливе в ньому. Це те, що він просто надійний, класний павербанк. Але мені почали у коментарях під оглядом цього павербанка писати, що є Zyme Z5, він дешевше і ліпше, чи просто такий, але дешевше. Є Move Speed, і також він там дешевше, але ті самі 145. Сьогодні ми забатлимо ці 3 павербанки. Ми порівняємо фактичний ККД, коефіцієнт корисної дії. Порівняємо фактично, скільки вони беруть на заряджання і на розряджання у ватт-годинах. Бо ми робили огляди усіх цих 3 павербанків, і ми знаємо, про що ми говоримо. Тому сьогодні на каналі Технозон Україна такий собі батл. Посилання на усі 3 павербанки у опису під цим відео. І, звісно ж, підписуйтесь та натискайте дзвоник. На каналі Технозон Україна. Поїхали. Ну і відразу, я не буду затягувати цей огляд, бо тут порівнювати буквально нічого. Справа у тому, що усі докази є у нас у наших оглядах. Наприклад, цей Ugreen я робив огляд, і цей Move Speed робив огляд. І Zyme Z5, давайте ось я відкрию зараз. У мене теж є огляд. Усі результати тестів, методології, як що заряджалося, як що робилося, як що, наприклад, вставлялося. Кожен крок записаний. Записаний буквально, прям усе. При тому, що зараз Ugreen 140 Вт коштує, він коштує не так, він коштує 65 баксів, 25 тисяч мА, з таким кошиком і з дротом. При тому, що це дійсно класна річ, і вони навіть у своїй, ось бачите зараз, у своїй рекламі, ви тут можете перейти, всі посилання опису під цим відео, подивитись і розклади, як воно все працює, і як вони там все, в принципі, розписують, але ліпше подивитись наш огляд, бо ми там це показуємо детально з усіма тестами. При тому, що вони навіть тут зазначають, що тут батарейки з Tesla Model 3 21700 стандарту. Move Speed зараз коштує 73,83, але можна взяти, наприклад, версію китайську без сертифікації ЦЦЦ. Я б не ризикував би, бо матеріали трохи інші. Комірки можуть бути трохи теж інші. Тому я скажу так, хочете, беріть 68. За 74 взяли і не буде питань. Але ця штукенція має свої переваги. Зараз про них поговоримо. І Zyme Z5, от ви бачите 61 ціну, але зараз у перевірених продавців, які саме висилають сертифікований Zyme Z5, ви от бачите з ЦЦЦ сертифікацією, ви не знайдете його дешевше, ніж 80-85. Ви можете актуальну ціну подивитись також у опису під цим відео. Так, як ви побачили у мене, наприклад, Ugreenчик, ось цей Ugreen, який в мене на столі, він зараз що робить? Заряджає... що він заряджає? Він відвалився. Він заряджає мій мобільний телефон. То вже, мабуть, ви зрозуміли, який буде ліпше. Але докази я усі вам зараз доведу. А так, давайте. Загальний переможець. Це перше, про що ми кажемо, це Ugreen, це PB205. Бо Ugreen при заявлених 90 Вт-годин, він має КПД 86,4%. Це на розряд. При заявлених 90 він віддав 77,748 тисячних. Move Speed заявлено було більше, він заявлений 92,5 Вт-години, але віддав усього 73,151, і в ньому 79,1%. До речі, те, що там до 25% це більш-менш нормально, але те, що менше 20% це вже гарно. А якщо менше 15% втрат, то це просто ідеальний павербанк. Якщо ви знаходите павербанк, який віддає заряду з втратами менше 15%, беріть і не думайте. І це конкретно про Ugreen. У Zyme Z5 при заявлених 90 Вт-годинах розряд Вт-годин 71,732. ККД в нас складає 79,7%. Різниця Ugreen проти Zyme цілих 6 Вт-годин, вибачте. І при тому, що це КПД 8,4 різниця. Давайте на повне порівняння підемо. Заявлена ємність мАч 25 тисяч. Move Speed спробували трохи
92,5. До речі, усі ці павербенки підходять для польотів на літаках. Вибачте, повинен перевіряти постійно смартфон, бо тривога у Запоріжжі тут дуже небезпечно зараз. Тепер далі. Прийняв на повний заряд. Справа у тому, що Ugreen, при тому, що в ньому заявлено менше, наприклад, чим у MoveSpeed, він прийняв 94,6. Якщо б він віддавав би більше, то це могло означати, що він втрачає більше, є більше на нагрів. Але так, як він віддає більше, це означає, що в нього більш ємні і чесні комірки, оці 21700. MoveSpeed при заявлених 92,5 він взяв, прийняв на заряд 92,851. При тому, що, ви розумієте, як начебто ККД на прийом такий більш-менш нормальний, але на розряд він віддав усього 73,151, 73,151 тисячну. А займ Z5 він при 90, він взяв 90. Я не думаю, що там прям тепловий пакет такий, що він ККД 100 має. На прийняття. Там просто комірки гіршої якості, ніж у того самого Югріна чи у MoveSpeed. Я думаю, що у MoveSpeed і у займа приблизно однакові комірки. Віддав під час розряду ватт-годин Югрінчик 77,7 Вт-годин. Це віддача від номіналу 86,4, 73,151 це віддача від номіналу 79,1 у MoveSpeed, і у займа Z5 віддача від номіналу 71,732 і це 79,7. Як же ж так виходить, що віддав він менше, а ККД більше? Справа у тому, що вони заявляли менше Вт-годин, ніж MoveSpeed. MoveSpeed заявив більше, віддав менше. Ну, коротше, таке собі вийшло. Начебто більше віддав, але заявлено більше. Це така собі математична пастка для них вийшла. А максимум одного порту вони однаково по 140 Вт-годин віддають спокійно. А от на зарядку справа у тому, що займ Z5 має перевагу у 100 ваттну зарядку, швидкість. Справа у тому, що зарядка займ Z5 має 100 Вт, MoveSpeed 65 і Ugreen 65. І начебто займ Z5 виграє. Але давайте ми подивимось на це іншим боком. Справа в тому, що 100 Вт він стартує на перші 20%. Від 20 до 100% він йде приблизно з тою самою швидкістю, як Ugreen і MoveSpeed. І різниця в нас буде лише декілька хвилин. І думати, що тут швидше буде заряджатися, ну, повірте, фізика, хімія процесу, вона не така, хімія і фізика, бо там хімічно це літій, а фізично там самі процеси, які йдуть між цим літієм і розеткою, по факту. При тому, що в нас є потужність другого порту, в нас 65 на Ugreen, 45 на MoveSpeed і заявлено 100 Вт на займ Z5. Але не варто думати, що те, що у нього перший 140, інший 100, що він буде однаково працювати, якщо там вмикнули, буде 245. Ні, 145 Вт – це тотальна ємність усіх портів. Це, до речі, по Type-A тут є деякий момент. Ugreen віддає 22,5 Вт по Type-A, MoveSpeed віддає від 18 до 22,5, а у займа було заявлено до 65. Але фактично він більше 30-35 не віддає. Поясню, і він потім збрасується у захист. Поясню, справа у тому, що коли ми тестували займ, там було по тестеру, видає, що там QX Charge 2, QX Charge 3 20 вольт. І ти такий, 20 вольт, добре. Але нам цікаво так, щоб він 20 віддавав. Коли пристрій наш, тестер, запрашує 20, він видає 19886 чи 884, у огляді можна подивитись, чи 984, і не доганяє до 20, збрасує у захист до 12 вольт. І ми, по суті, втрачаємо усю перевагу цього порту, який заявлено до 65 Вт. Там немає 65 Вт фактичних. Максимальний вхід ми з вами обговорили. Сумарний режим 100 плюс 45, 2 Type-C-шки. Те ж саме у займа і те саме в нас у займ Z5.
Три порти 100 плюс 15 приблизно діляться однаково, також можете подивитися у наших оглядах. А от по незалежності портів Zyme Z5 і Ugreen мають залежні порти. Це означає, що коли заряджається один пристрій, ти під'єднуєш інший пристрій, цей перший пристрій він перепідключається і починає заряджатися по новій з пересогласуванням протоколів швидкої зарядки. MoveSpeed має незалежні порти. Такого переподключення немає. Тобто він більше підходить для роутерів, для чутливої техніки, бо усі ці павербенки можуть і заряджатися одночасно, і віддавати енергію. Тобто, що в нас ще є? В нас є дуже цікавий момент по перегріву. Термотест не зафіксовано на Ugreen, не зафіксовано на MoveSpeed. При тривалому розряді на максимальній швидкості 140 Вт Zyme Z5 виходить, падає у захист. Повністю, тобто він вимикається. Це добре, що в них усіх є BMS, такий свій BMS, і він падає у захист. Це добре, що є, але погано, що термоінтерфейс, в принципі, тому що він на 90 заявлених Вт 90 брав, я розумів, що десь там в нас є таке конкретне втрачання тепла. Так? Тобто він гріється по факту. Вага це суттєво, бо самий в нас важкий Zyme Z5 520 грам, 513 Ugreen, а сам по собі MoveSpeed важить аж на 60-70 грамів менше. І це така дуже суттєва різниця, 70 грамів. Тепер далі. Наскрізне заряджання, я вже казав, є у всіх. Також усі три підтримують Power Delivery 3.1, EPR 140 Вт. Є підтримка PPS, а ось по UFC це універсальний протокол швидкої зарядки. Є такий UFCS. І, чесно кажучи, заявлено у Zyme, у Ugreen і MoveSpeed не було заявлено, у Zyme заявлено, жоден тестер не бачить UFCS на Zyme Z5. Є, як є. Ну, всі інші стандарти швидкої зарядки ви можете подивитись саме у наших оглядах. Є в нас по енергетиці, як ми бачимо, по енергетиці на першому місці це в нас конкретно Ugreen, на другому MoveSpeed M25 Pro і на третьому Zyme Z5. Порти та протоколи. Можна подивитись, в принципі, давайте так. В нас паритет по максимальному протоколу Power Delivery 3.1. По USB-C Zyme виграє, це однозначно по другому USB-C 100 ватний, 65 Вт на Ugreen і 45 усього на MoveSpeed. В принципі, цим обумовлена і незалежність портів, там по-іншому контролер зроблений. По третьому порту по USB-A приблизно всі однакові, я б не брав би до уваги, 65 Вт заявлені, бо вони фактично нормально не працюють. Ну і по заряду в нас по вхідної потужності Zyme має 100 Вт, хоча така собі перевага. По сумарній видачі приблизно однаково вони працюють. По незалежності портів в нас MoveSpeed перемагає, і що? Ну і, в принципі, сценарії та переможці. Давайте вже з вами по сценаріям підемо. Для максимум автономності це Ugreen. Роутер, міні-ПК, чутлива техніка – це MoveSpeed. Незалежні порти. Тобто я б розглядав би серед двох цих, скажімо так, кандидатів, це MoveSpeed і Ugreen. Два потужні ноутбуки Zyme можливо, але другий порт буде усе одно залежним. Якщо 65 плюс 65, можливо, він там буде працювати. Щодня носити у сумці, ну, MoveSpeed це самий легкий, але з 449 грам цеглина також не скаже, що він дуже такий у нас дуже легкий. Тривале високе навантаження – це тільки Ugreen і MoveSpeed, і найуніверсальніша покупка – це Ugreen P205. Саме цей Ugreen P205, 25 тисяч мА, використовує Технозон у своєму житті на кожен день, що і вам рекомендує. Усі докази з усіма замірами в наших оглядах. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна і Техномагія. На все добре.